Доброго ранку, Україну. Ми продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТР. Це програма «Саба» і мене звати Єлизавета Цереграцька. 21 листопада сьогодні на календарі. Давайте подивимось, чим відзначився цей день в історії. Прошу сюжет. День Гідності та Свободи – свято в Україні, що відзначається щороку 21 листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності. Є наступником свята Дня Свободи, що відзначалося 22 листопада на честь Помаранчевої революції протягом 2005-2011 років, поки не було скасовано указом Віктора Януковича. 13 листопада 2014 року президент України Петро Порошенко підписав указ, згідно з яким в Україні 21 листопада відзначається День Гідності та Свободи. 17 грудня 1996 року Генеральна асамблея ООН проголосила 21 листопада Всесвітнім днем телебачення на честь дати проведення першого всесвітнього телевізійного форуму в Організації Об'єднаних Націй. Державам було запропоновано відзначати цей день, обмінюючись телепередачами, присвяченими таким проблемам, як мир, безпека, економічний і соціальний розвиток і розширення культурного обміну. Цього дня 1947 року у Нью-Йорку засновано Панамериканську українську конференцію. Згодом 1948 року було утворено координаційний осередок українських громадських організацій в Європі. Як наслідок, в 1967 році на з'їзді в Нью-Йорку утворено Світовий конгрес вільних українців, який об'єднав усі краєві і міжкраєві українські організації діаспори. 21 листопада 1952 року народився Сергій Якутович, український художник, графік, книжковий ілюстратор, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, член-кореспондент Академії мистецтв України. Сергій Якутович помер 27 червня 2017 року. 21 листопада народилась Бьорк, ісландська співачка, музикант, композитор та автор пісень, акторка. Була номінована на 13 нагород Греммі, нагороду кіноакадемії Оскар та 2 нагороди Золотого глобуса. Бьорк зайняла 36-те місце серед 100 найвидатніших жінок рок-н-ролу та 8-те місце серед 22 найвидатніших голосів у музиці. Отже, наших телеглядачів я вітаю з Днем Гідності та Свободи. Зокрема, я вже готова вітати з цим святом нашого гостя Ігоря Петренка, експерта Міжнародного центру перспективних досліджень. Доброго ранку, пане Ігоре. Ще раз вас зі святом, таким досить значним для українців. І пропоную поговорити, почати цей день з теми, яка пов'язана з Білорусією. Зокрема, повідомлення те, що 17 листопада затримали журналіста Українського радіо Павла Шаройка, після чого його звинувачують, взагалі я дам маленьку передісторію, його звинувачують у розвідувальній діяльності, ніби він займався шпигунством, і в нього навіть були долучені інші громадяни Білорусі за гроші до цієї справи. І, зокрема, також звинувачують у співпраці з журналістом Павлом Шаройком. І вже оголосили про те, що ця людина є персоною нон-грата, співробітника українського посольства у Білорусі Ігоря Скворцова. Давайте почнемо з того, як саме ви ставитесь взагалі до таких процесів. Ну, це питання насправді дуже делікатне, питання шпигунства і у зв'язку з цим відносини між державами. Справа в тому, що Білорусь, вона є досить важливою державою для України нині. Ми розуміємо, що вона головний саме база або майданчик, на якому відбуваються перемовини щодо вирішення конфлікту на сході України, якраз є в Мінську, в Білорусі. Тому тут багато різних моментів. Крім того, Білорусія, вона і президент Лукашенко, він постійно прагне трошки відійти від Російської Федерації. Йому майже ніколи це не вдається, оскільки будь-які спроби бути самостійним, вони завжди приводять до дефіциту нафтопродуктів на нафтопереробних відповідно заводах Білорусі, до кризи. Ми розуміємо, що Білорусь дуже залежна від Російської Федерації. З іншого боку, Лукашенко, він не бажає бути сателітом Російської Федерації і все ж таки намагається якось балансувати, але розуміє, що воно досить складно. Тому це навіть питання не скільки таких двосторонніх відносин між Росією і Білорусі, це питання, безумовно, ще і впливу Російської Федерації, оскільки подібний скандал, він є дуже вигідний саме для Російської Федерації. Я, безумовно, не беруся говорити про те, що це 100% версія, але
Але якщо так подивитися, подібний скандал, він одразу вбиває двох зайців. По-перше, вбиває кол між відносинами України і Білорусі, оскільки все ж таки звинувачення на того, що відбувається шпигунство на користь української сторони щодо там справ безпосередньо всередині Білорусі. З іншого боку, це ж затримання журналіста. Це не просто там людина, це питання свободи слова, це питання позиціонування Білорусі у міжнародної спільноти. Якщо Білорусь, вона все ж таки намагається, хоча б з великими потугами, але розвернутися до Європейського Союзу, зокрема і через миротворчу свою діяльність, Російська Федерація постійно намагається розвернути її іншим місцем до Європи і, відповідно, ближче до себе. Тому ця ситуація, вона якраз і може демонструвати оці трикутник відносин, а може навіть із більшими акторами, в яких знаходиться Україна і Білорусь. Вже є випадок, насправді, не надто позитивний для України і Білорусі, саме у стосунках між ними. Зокрема, затримання Павла Гриба. Його звинувачують у тероризмі і тепер у шпигунстві звинувачують ще одного українця. Як, на вашу думку, має реагувати представники України в Білорусі, зокрема працівники посольства? Тому що, наприклад, посол України в Мінську Ігор Кизим вже заявив про те, що він не згодний з рішенням влади Білорусі, але не виконати цього рішення він не зміг. Це йдеться про надання статусу персони нон-грата Ігорю Скворцову. Тобто, як мають реагувати українці на це? Головне дивитися на цю ситуацію набагато ширше і не гарячкувати. Необхідно вести прямий діалог безпосередньо на рівні двох президентів, це Порошенка і Лукашенка, і намагатися знайти якісь точки дотику в даній ситуації з поясненнями, з співпрацею, з відкритістю, для того, щоб не давати можливості третій стороні псувати відносини між Україною і Білоруссю. З огляду на цю ситуацію зрозуміло, що українським громадянам варто утримуватися від поїздок до Білорусі наразі, особливо ті, які мають відношення, якщо, звичайно, це можливо, і журналістів і так далі, зрозуміло, що у них це професійна діяльність може бути, але в будь-якому разі треба бути дуже обережним, оскільки насправді в Білорусі вплив Російської Федерації дуже значний, і, зокрема, в спецслужбах ми розуміємо. Крім того, і всередині самого естеблішменту білоруського там є теж різні сили. І є ті, які безпосередньо підтримуються Російською Федерацією, і з якими досить складно боротися і, відповідно, якось знаходити вплив і змінювати політику. Тому все це досить складні речі, і ці складні матерії треба розуміти і намагатися, я ж кажу, на рівні безпосереднього спілкування двох очільників держави знаходити якихось спільні точки для того, щоб все ж таки намагатися максимально комфортно для двох сторін вирішити подібні ситуації. Хоча, звичайно, що це дуже складне завдання, воно звучить дуже красиво в теорії, а в практичній площині це досить складні питання, які вирішуються. Тому що ми розуміємо, що Лукашенко відмінити якісь свої рішення, це знову ж таки послаблення своїх позицій всередині країни, з іншого боку, це і слабкість щодо Російської Федерації, можливості тих впливів, які буде здійснювати. Тому ця ситуація є досить складною для обох сторін. Зокрема, КДБ Білорусі вже стверджує про те, що Шаройко визнав, що він є полковником військової розвідки України, хоча Головне управління розвідки Міністерства оборони України надало інформацію про те, що він звільнився у 2009 році, якщо я не помиляюся. Тобто вже починаються ось ці конфлікти на такому, на рівні міжнародному, коли одне відомство заявляє одне, ми йому протирічимо. Що потрібно робити саме у цій ситуації, на вашу думку? Не гарячкувати, це зрозуміло також, що зараз це більше конфлікти цих трьох країн, але знову ж таки, мова йде про конкретну людину, якій зараз загрожує небезпека. Тобто невідомо, що буде далі. Що потрібно робити, на ваш погляд? В першу чергу, безумовно, це дипломатія, це спілкування, це намагання чітко розібратися, бути максимально можливими відкритими для іншої сторони, з тим, щоб надати відповідні пояснення. Особливо абсолютно ймовірна ситуація, коли даний журналіст, зрозуміло, що журналістам їм потрібно, наприклад, ексклюзив, якісь певні матеріали. Хтось запропонував дати певну інформацію, яку можна потім використати, зробити ексклюзив, отримати свої відповідні журналістські дивіденди. І в цей час, наприклад, відбулася передача цих начебто секретних
секретних матеріалів, якісь там чорномові варіанти, і в цей момент його відповідно заарештували. Тобто можеш повернути ситуацію абсолютно в іншому ключі і сказати, що це не шпигунська діяльність, а це намагання отримати відповідно там якісь ексклюзивні матеріали без там нанесення шкоди там іншій державі і так далі. Тобто, але це все вирішується от на рівні спілкування двох президентів. От Порошенко і Лукашенко повинні вести відповідний діалог за допомогою відповідних відомств, знаходити його і намагатися, ну, так грубо кажучи, але правильно показати ту ситуацію, яка наразі відбувається. Якщо, звичайно, є зацікавленість. Я думаю, що вона є, це в інтересах і Білорусі, але знову ж таки вплив Російської Федерації виключати не можна, на нього теж треба зважати. Вплив Російської Федерації, зокрема навіть у таких випадках. А як же буде тоді з зустрічами у мінському форматі? Тобто все ж таки там у Мінську вирішуються питання досить важливі для України. От в контексті цього що можна сказати? Як потрібно діяти? Ну, я маю надію, що все ж таки це поки що не буде стосуватися питання мінського формату і, відповідно, тих перемовин, які є. Ну, звичайно, що ми можемо його багато в чому покритикувати за відсутність відчутних результатів, хоча, звичайно, що результати є, таке загострення, воно все ж таки зняте. На основі мінського процесу відбувається обмін полоненими і так далі. Ну, але, звичайно, що для вирішення цього мало. І, в принципі, зараз перемовний майданчик, він трошки змістився в іншу сторону. В першу чергу це перемовини Волкера і Суркова, ну і далі вже безпосередньо комунікація Волкера з українською стороною, ну і знаходження, зокрема, питання там миротворчого контингенту, де і як що буде відбуватися. Але в будь-якому разі Мінськ – це важливе місце, де відбувається спілкування. Тому тут треба розмежовувати одиничний випадок із більш загальною ситуацією якраз цього мінського процесу, який поки що не треба змішувати. Ну, але знову ж таки все залежить від того, наскільки сторони будуть зацікавлені в тому, щоб знайти правильне рішення даної ситуації для того, щоб мінімізувати шкоду двостороннім відносинам. Пане Ігоре, чи варто взагалі продовжувати зберігати ось цей перемовний майданчик у Мінську? Чи, можливо, вже краще взагалі не проводити таких зустрічей? Ну, тобто, що ви можете сказати? Ну, справа в тому, що поки що немає альтернативи. Якщо б президент України, наприклад, запропонував якийсь альтернативний варіант, розширення формату, там, зміною місця дислокації його, наприклад, залученням якоюсь іншою стороною, чи то Сполучені Штати Америки, чи хтось інший. Ми розуміємо, що, в принципі, наприклад, той же самий нормандський формат, він є обмеженим, і він показав свою недостатню дієвість, або навіть бездієвість. Да? Тобто за допомогою Франції, там, відповідно, Німеччини, Росії, України ми не можемо це вирішити. Тобто необхідно є залучення більш потужних гравців для цього. Це вже давно про це говоримо. Наразі США, вони не входять у нормандський формат, там Женевський ми теж поки що не проводимо, але вони безпосередньо себе взяли функцію щодо обговорення, можливо, питання миротворчого. Тобто все одно вирішення конфлікту йде, але без залучення тепер інших сторон, європейців, відповідно до цього процесу. Оскільки це, можливо, об'єктивна ситуація. Європейців вибори, відповідно, були, їм трошки було не до цього питання, тому США, вони взяли на себе першу роль у вирішенні даного питання. Я думаю, що не потрібно ставити крапку на мінському процесі, але, безумовно, і давно треба це було і робити, це шукати інші можливі шляхи. Якщо один із варіантів, він є не дуже дієвий або недостатньо, намагатися або розширювати, або змінювати акценти, ставити питання про розробку дорожньої карти і так далі. Але, знову ж таки, без чіткої відповіді на питання по миротворцях і тих зусиль, які роблять США, піднімати питання про якийсь інший формат поки що є недоречним і недоцільним. На вашу думку, чому президент цього не робить? Чому не розширює формат? Чому не шукає якихось інших шляхів, зокрема, про які ви зазначили? Тут складно, звичайно, говорити. Я не Петро Олексійович Порошенко, але очевидно, що є, можливо, якісь питання, які ми не можемо зараз побачити і знати. Це, можливо, питання і внутрішньополітичного моменту, і, можливо, це питання певних політичної доцільності наразі, або певної користі, яку можна отримати з цієї ситуації, яка відбулася. Мені, наприклад, не дуже і зрозуміло, і подобається, що президент дуже гостро реагує на будь-які інші пропозиції і з боку громадянського суспільства, і з боку політичних кіл по питання вирішенню ситуації на сході України. В Україні фактично це мораторій накладений, тому що жодна політична сила і політика
політик, він майже не піднімає це питання вирішення конфлікту на сході України. Особливо рейтинги якісь кандидати, вони взагалі не питають. І ми пам'ятаємо і справу проти Артеменка, і інші обшуки в деяких громадських організаціях, які відбувалися щодо цього. Це абсолютно така неправильна позиція. І тут дійсно виникає питання, а чому? Чому така болюча реакція? І чому немає нормальної дискусії щодо того, що відбувається? Зрозуміло, що це питання безпеки і зовнішніх відносин, це питання відносно до президента. Але очевидно, що може бути різне бачення і різні пропозиції, їх треба чути, узагальнювати, на цього якісь їх виробляти. Тому мені складно сказати, чому президент так не робить, але очевидно, що у нього є якісь мотиви, можливо, приховані. Я не кажу, що це там якась можливо, зрада, але все ж таки це неправильний підхід, як на мій погляд. Тому тут однозначно треба залучати інших. Є дуже багато пропозицій, багато міжнародників, вони виступають досить чіткими пропозиціями, що як де необхідно робити. Питання, наприклад, миротворчого контингенту – це лише верхушка айсберга. Тому що, по суті, якщо ми будемо імплементувати мінські домовленості в тому форматі, який вони є, особливо політична частина, це нівелювання 3 років війни і десятків тисяч людей, якими є загиблими. І як правильно це зробити, наприклад, залучення міжнародної тимчасової адміністрації. І ці сценарії і пропозиції, вони є розробленими, але поки що вони являються не почутими. Можливо, одне із питань – це мобілізуючий вплив російської агресії на українців. От, наприклад, багато українців, рівень протестної активності в Україні, за оцінками різних соціологів, він є досить високим, але головний стримуючий чинник – це загроза російської агресії. І ми чудово розуміємо, що багато політиків, вони просто маніпулюють цим питанням, з тим, щоб погасити, наприклад, якийсь там протестний рівень і там переключити увагу від якихось інших питань соціально-економічного характеру і так далі. Тобто тут є, знову ж таки, певні політичні дивіденди, які влада може, спекулюючи, отримати на цьому питанні. І дуже б хотілося, щоб питання миру і питання безпеки, вони були вищими над політиканством між різними цими політичними силами. Але, на жаль, поки що потенціалу в цьому напрямі досить слабко видно. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за розмову, за вашу думку. Ігор Петренко, експерт Міжнародного центру перспективних досліджень, сьогодні говорив з нами на тему стосунків Білорусі та України в контексті останніх подій. Зараз ми перервемося на декілька хвилин, після чого повернемося, будемо говорити про Крим. Буде цікаво, не перемикайтесь.